Скажіть, будь ласка, чим вам запам'ятався 2016 рік і побажання на 2017? Ви знаєте, рік дуже щасливий, дуже прекрасний, тому що ми живемо. І в цьому році мені виповнилася невеличка кругла дата, яка мене порадувала в цьому житті. Знаєте, я у 18 років себе не відчував, як відчуваю зараз себе. Дуже приємний цей був рік, хоч він ще й не закінчився. І бажаю, щоб 17-й рік був ще краще, і він і буде. Саме головне – стремитися до цього, ніколи не падати духом, і все буде прекрасно. Рік цей, 2016-й, пройшов вполне удачно. Народилася дочка, вполне став щасливим батьком. В принципі, все таке, більш такого нічого немає. Ну, а для вас хотів би побажати таке привітання. З Новим годом вас поздравляю. Денег і удачі я вам желаю. Дачу на Кіпрі, віллу на морі. Дом трьохетажний з лімузином на борі. Муж, щоб хороший був у вас, щоб на руках носив би завжди. Любив, уважав і цвіти, щоб дарив. В интимном плане, чтоб всегда угодил. А главнее всегда, чтоб только домой. И больше никуда. И никому не ногой. Так что с Новым Роком! Чтобы все в уроке пришло. Перший класс. И родилась внучка Матура. Подарить ей. Поднятием цен. Да, вот. Ну, на чем запомнить? Уже хорошего. Хорошого цього не було нічого. Ремонт. Ремонт? А це буде на той рік. А по бажанню, ну що, щоб війни не було, щоб здоров'я було, щоб все було хорошо. Головне мирного неба над головою. В новому році я бажаю всім жінкам і всім сім'ям українським мати те, що вони хочуть, бути щасливими. Достатньо бути. І завжди, щоб мрії збувалися. Здоров'я на місці. Хорошого нема нічого від держави, від влади, нема нічого. Ні для кого, ні для атовців, ні для чорнобильців, ні для афганців. Бажано, щоб вони щось про нас думали. А побажання, казати побажання, здоров'я в першу чергу. Молодежі думати хорошо за майбутнє. Цього року я багато дуже знайшла друзів, знайомих. Я знайшла роботу, хоч і не в магазині, в каталогах, але все одно, тому що роботи зараз немає. Ну, також помирилася з батьками, більш-менш знайшла нову. Так все нормально. Бажаю на наступний рік, щоб більше у всіх було здоров'я. Щоб всі знайшли своїх людей коханих, друзів було побільше, щоб просто у всіх все було добре. Знайшла роботу, там багато всього інтересного. Ну, не знаю, в общем, це, мабуть, був найкращий год за все. За всі, мабуть, за все время, що було найкращий. Хочеться, щоб у 2017-му все було краще, щоб в Україні не було війни, щоб все це пройшло. 2016 рік мені найдужче запомнився тим, що було весело. Незважаючи на те, що в Україні на даний час війна, ну, я хочу сказати, не дуже, звісно, 2016 рік пройшов удачно, як для мене, не знаю, як для моїх друзів. Ну, мені 2016 рік сподобався, чесно. Літо було веселим. На 2017 рік, на Новий рік, я хочу побажати своїм друзям, своїм родичам, своїм близьким друзям всього самого найкращого. Ось біля мене близькі друзі сидять. Їм хочу побажати всього найкращого. Щоб знайшли свою половинку. Щоб знайшли роботу, гарно вчилися. Цей рік запам'ятався тим, що в Слованівці нарешті поставили хорошу ялинку. Та качелі поставили і добрий майданчик для маленьких діток. Хочу привітати всю свою сім'ю з наступаючим Новим роком і хочу, щоб у них все було зустрічено. І щоб цей Новий рік
год, і в следующем году все було добре, і щастя, здоров'я, все найкраще. Вітаю всіх з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я і успіхів у всьому.